Власне, про стрілянину в аеропорту Кишинева, що в Молдові, розповім. Знаєте, що було повідомлення, що в Кишинівському міжнародному аеропорту стався інцидент, під час якого іноземний громадянин, якому не дозволили в'їхати до Молдови, застосував вогнепальну зброю. Також була інформація про те, що він забарикадувався безпосередньо у приміщенні аеропорту. Так от, станом на зараз правоохоронці у Молдові повідомляють, що в результаті стрілянини в Кишинівському аеропорту є двоє постраждалих. Цитую далі, влада підтверджує наявність двох постраждалих у Кишинівському аеропорту. У те, що відбувалося, втрутився батальйон спецпризначення, цитує правоохоронці видання. Ми намагаємося затримати агресора, жертвами якого стали вже двоє людей. Комерційна діяльність та польоти наразі припинені, повідомили у місцевій поліції. Тим часом телеграм-канали засоби масової інформації пишуть, що стрілянину в аеропорту Кишинєва міг влаштувати вагнерівець. Про це, зокрема, пише місцеве видання «Пульс Медіа». За даними журналістів, зловмисник також є громадянином Росії.